Всім привіт! Я Вікторія і це рубрика «Вмикайся». Тримайте форму разом з нами. Комплекс вправ для тонкої талії. Вправа перша. Коліно-лікоть. Коліно торкається ліктя, відчуваємо скорочення бокових м'язів торсу. Повторюйте за мною. Права друга. Присід, скрутка. В положенні присід скручуємось за ліктем у бік. Повторюйте за мною. Права третя. Скрутка в планці. Стоїмо на ліктях, тулуб скручуємо в бік з підтягнутими м'язами пресу. Повторюйте за мною. Права четверта. Нахил вбік. Робимо нахил вбік і тягнемося рукою до підлоги. Повторюйте за мною. Українці, українки, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал.